За минулу добу Збройні сили України ліквідували майже 5 сотень російських окупантів. Станом на 15 квітня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 181 тисячі 550 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3 653. Бойових броньованих машин було знищено 7 073 одиниці. Артилерійських систем – 2785, РСЗВ – 535, засоби ППО – 283, літаків – 307, гелікоптерів – 293, автомобільної техніки та автоцистерн – 5646, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2339, крилаті ракети – 911, спеціальна техніка – 324. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!